У Бережанському замку відкрили арт-простір «Український космос» заслуженого художника України Олега Шупляка. Тут митець представив графіку, живопис, скульптури і відеоарт. На відкриття арт-простору з Тернополя приїхав Устим Дябло. Художник вміло поєднує ці елементи і минулої історії, і сучасності. Я під враження від цього майстра. Ольга Лужинська на відкриття «Українського космосу» прийшла з дітьми. Каже, слідкує за творчістю Олега Шупляка в соцмережах. Його роботи, вони завжди про Україну, про її про любов до неї. Власне, саму символізм український, традиції, любов до батьківщини, любов до рідного краю, до хат. Я з півдня України, з Миколаєва, і от таким чином я познайомилася. І я дуже радію, що сьогодні потрапила на цю виставку. В арт-просторі «Український космос» Олег Шупляк представив монети, до яких створив ескізи та оригінали картин, які взяли за основу при створенні монет. Пам'ятну монету до 30-річчя Незалежності України номіналом 5 гривень цьогоріч визнали кращою монетою у світі, каже художник. За його словами, також в арт-просторі представив 15 скульптур, над якими працював впродовж останніх 2 місяців. Назвали арт-простір «Український космос» через назву проєкту, над яким Олег Шупляк працює понад 20 років. Я представив цикл робіт, які започаткував ще у 91-му році, будучи студентом. І з роками ця серія, вона поповнилась. Фактично всі види образотворчого мистецтва представлені, щоб глядач міг якби вже повністю порівняти різні, так сказати, напрямки і види. З мого боку, це благодійний проект. А кошти, які будуть зібрані за відвідування виставки, вони підуть частина десь на допомогу армії, а частина все ж таки на розширення самого, ну не простору, а взагалі реставрація замку. Ідея створення арт-простору в Бережанському замку виникла близько 3 місяців тому, розповіла виконувачка обов'язків директорки історико-архітектурного заповідника Ірина Мигович. Каже, на це витратили близько 300 тисяч гривень. Це гроші благодійників. Почали звертатися в першу чергу до підприємців. Хтось мав білий камінь, нам дали безкоштовно білий камінь, а ми знаємо, що він 40 тисяч коштує. Тоді вже підключилися скриньки небайдужі бережанці. Приїжджали багато людей, відвідувачі, так як ми вже в замку практично жили, були відвідувачі, ми розказували про наш проект, люди лишали нам кошти на нього. Тарас Бурак, Андрій Міц, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.